верху Словенії в об'єму гора. Вже століття кліеклю ін може. Звуки ньєне чудовіти нарани і навіяшких пісмі се мішує шепетом з годовіне ін притеклих одмівов у дарцю кладів. Доліна, откудері прийшло железо за Айфлоу Столб. Доживіти їх в інтерактивному музею железарства, на окуліжких вершацях, поженіти се по клянцях і не згубіти се мед нарцисами. Ту є доліна, у котрі вас чакає і ясеніце, місто Якля і нарцис.